В основі серії листівок – скульптури Романа Захарчука. Саме в цьому жанрі образотворчого мистецтва художник зреалізувався найбільше. У доробку – низка меморіальних скульптур, пам'ятників, скульптурних композицій, портретів та монументальних розписів у храмах. На листівках представлені роботи, які зроблені десь за 25 років творчої діяльності, ще тільки на зорі Незалежності перша робота була зроблена. Більша частина присвячена сакральному мистецтву, також наші історії, це пам'ятники воїнам УПА, різним особистостям, які були в основі української державності. До своїх робіт Роман Захарчук ставиться особливо трепетно і зазначає. Ви знаєте, роботи вони та як діти, всі любимі, деякі принесли більше клопотів, деякі менше, але батьки завжди люблять всіх дітей. Музею митця є дружина Наталія, теж художниця. Вони разом у житті, разом і у творчості. Я сподіваюся, що із мого боку йдуть якісь, можливо, цікаві струмені того творчого натхнення і до Романа, але однозначно мені надзвичайно цікаво з ними поруч працювати. Комплект листівок вийшов в рамках культурологічного проекту «Коломия у світі мистецтва». Метою проекту, за словами його автора Валерія Ковтуна, є популяризація творчості давніх та сучасних митців міста. Світ побачили вже 7 комплектів листівок. Не міг оминути автор проекту і таку відому особистість, як Роман Захарчук. Це вже відомий скульптор в Україні і за її межами. Роботи його в місті, в нашому краї, ці роботи прикрашають столицю України. Багато робіт в приватних колекціях України і зарубіжжя. Презентація листівок відбулася у музеї писанкового розпису не випадково. Саме там знаходиться одна із робіт Романа Захарчука – скульптура «Різдво», яка ще з 2000 року милує око відвідувачів музею. Цей час, впродовж майже вже 17 років, ця скульптура практично є як візитівкою нашого музею. Вона зустрічає наших відвідувачів і від того часу її змогли вже побачити не тільки українці з різних куточків нашої країни, але і з-за кордону відвідувачі з понад 60 країн світу. Загалом наш музей за цей час відвідало понад 1,5 мільйона осіб, і кожного відвідувача зустрічала скульптура Романа Захарчука «Різдво». Сама презентація за бажанням митця складалася не тільки із обговорення його творчості, але й з порушенням болючих для коломийського культурного простору тем. Олена Гелетюк, Андрій Флоря, новини телеканал «Раї».